Для фанатів цвяхів і шрубів. Приблизно 4 роки. В дошці цвях. Бачите, виріс. Майже на сантиметр. Шруб тримає. От робіть висновки, вибирайте. Це ваш вибір. Я був завжди тільки за шруби. Ну, це чорний, калений. То є багато різних шрубів. Та й цвяхів є багато різних. Але просто з часом цвях вилазить, шруб лишається. Вибір з вами.